Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про шинотримачі гнучких та плетених шин Enventa Reflex від компанії Vector VS. Дані шинотримачі являють собою спеціальні фіксатори, проставки, мета котрих. Надійна фіксація гнучких та плетених шин в низьковольтних комплектних установках. Забезпечення правильної відстані між паралельними провідниками для оптимального охолодження. Захист ізоляції від механічних пошкоджень, утримання ваги шинопровідної системи та запобігання провисання. Ці шинотримачі застосовуються до гнучких шин шириною від 24 до 100 мм. В залежності від типу фіксатора здатні утримувати від 2 до 8 провідників, з'єднаних у паралель. Рекомендований крок між проставками 400 мм для гнучких шин та 630 мм для плетених. За додатковою консультацією звертайтеся у Vector VS або пишіть у коментарі.